Дівчинку Софійку Амандій, у якої він був хрещеним батьком, знайшли мертвою у гаражі його будинку. Тіло дитини було розчленоване та розкладене по пакетах. А вдома у хрещеного батька Сергія Шипуліна виявили блокнот із сатанинськими записами та список майбутніх жертв. Восьмирічна похресниця була у нього першою, а далі йшли імена його синів. 11 квітня підозрюваного у вбивстві посадили під арешт. У перші дні перебування під вартою Шипулін вже намагався повіситися. Що стало причиною смерті і чи було це самогубством, з'ясовує експертиза.